все, все, Вова. Все, тільки з тим самим. Тільки з оптимізмом. Тому що якщо ти зараз рознервничай, за тебе буде відкачувати. Звісно, не треба. Ми повернемося вже в мирний відбудований Оріхів. Обов'язково повернемося. Паспорт, пенсійне і все. Все є? Паспорт. Все в сумочки вже хлопці внесли. З Оріхова до обласного центру людей перевозять двома автівками. Рятувальники та представники товариства Червоного Хреста об'їжджають адреси, за якими ще залишились люди. Допомагають винести особисті речі та всі необхідні документи. Після евакуації людей на вулицях Оріхова залишилося чимало безпритульних тварин. Рятувальники привезли корм від волонтерів. О, і корм тобі привезуть, тепер ти фуєш. Приїхала. Її речі одразу доставай. Я беру тоді сумку, йду за вами. Так, йдете за мною, так. Давайте, добре. Троє людей лежачих вивезли, всі живі, здорові, довезли, все нормально. Привезено було їх до міста Запоріжжя, до геріатричного відділення для подальшої евакуації. Так як місце Оріхові стає неможливе подальше їх перебування. Нагадаємо, це третій рейс з евакуації маломобільних людей із прифронтового Оріхова. У попередні до західних регіонів України було вивезено 44 особи. Тоді міський голова Оріхова Анатолій Хворостянов повідомив, що станом на 1 жовтня у місті залишається до 60 місцевих. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.